Індикатори – це речовини, які змінюють своє забарвлення в залежності від pH розчинів. Перед нами штатив з пробірками. В одну пробірку додамо розчин кислоти, в другу – води, а в третю – натрій гідроксиду. До кожної пробірки додамо кілька крапель фенолфталеїну. Бачимо, що в кислому середовищі, в нейтральному середовищі фенолфталеїн залишається безбарвним. У лужному середовищі індикатор набуває малинового забарвлення. Розглянемо дію наступного індикатору – це метиловий оранжевий. В три пробірки додамо розчин кислоти, дистильована вода та розчин натрій гідроксиду. До кожної з пробірки додамо метиловий оранжевий. Бачимо, що у розчині кислоти індикатор набуває рожево-червоного забарвлення. В нейтральному середовищі він залишається оранжевим, а у лужному набуває блідо-жовтого забарвлення. Наступний індикатор – це лакмус. В три пробірки додамо розчини хлоридної кислоти, дистильованої води та натрій гідроксиду. До кожної пробірки додамо кілька краплин індикатору лакмусу. Бачимо, що в кислому середовищі індикатор набуває червоного забарвлення, у нейтральному залишається фіолетовим, а у лужному стає синім. Зручним для практичної роботи є універсальний індикаторний папір. В три пробірки додамо розчин хлоридної кислоти, дистильовану воду та розчин натрій гідроксиду. В пробірки зануримо індикаторний папірець. Папір забарвлюється у червоний колір. Другий папірець зануримо у дистильовану воду. Бачимо, що колір папірця не змінюється. Також зануримо і у розчин лугу. Папірець стає синього кольору. Індикаторний папір дозволяє не тільки визначити кисле, нейтральне чи лужне середовище, а й оцінити його pH. Наприклад, наш індикаторний папір, який був занурений у розчин кислоти, його забарвлення відповідає pH 2. А той, який був занурений у луг, відповідає pH 11.